Служба зайнятості продовжує програму підтримки конкурентоспроможності громадян на ринку праці шляхом видачі ваучерів на перенавчання для осіб вікової категорії 45+, повідомляють в прилуцькій філії Чернігівського обласного центру зайнятості. Якщо людині вже виповнилося 45 років, якщо в неї є 15 років страхового стажу, якщо в неї є хоч яка-небудь освіта, щоб не тільки школа, вона не є зареєстрованою безробітною в центрі зайнятості і ще, щоб не проходила перепідготовку за направленням служби зайнятості, то вона може звернутися до центру зайнятості і отримати ваучер на навчання. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання, але не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Наразі це 19 тисяч 210 гривень. Ваучер видається одноразово. Якщо вартість навчання перевищує його суму, то особа або роботодавець може оплатити різницю. На підставі ваучера здійснюється перепідготовка, спеціалізація, підвищення кваліфікації за професіями та спеціальностями згідно з пріоритетними для особи видами економічної діяльності. Професію з переліку вона може людина обрати самостійно. От коли я говорила, що ми навчаємо безробітних тільки заробітничими професіями, актуальними на ринку праці, то ваучер можна отримати і вищу освіту, підвищити свій освітньо-кваліфікаційний рівень. Значить, ну таким чином, отримавши можливість дарувати безробітним, отримати можемо другу професію чи здобути робітничу професію, так і тим, хто не перебуває на обліку в службі зайнятості, ми можемо надати відповідну освіту. І таким чином ми прискорюємо працевлаштування безробітних, а для роботодавців ми пришвидшуємо комплектування поданих вакансій. Навчання за ваучером за направленням служби зайнятості відбувається в професійно-технічних вищих навчальних закладах на всій території України, але лише в тих, що мають відповідні ліцензії. Слід зазначити, що програма навчання за ваучером для осіб вікової категорії 45+ діє в межах коштів, виділених на її підтримку Фондом загальнообов'язкового соціального страхування на випадок безробіття.